Репортажі про відзначення трагедії Бабиного Яру спонсоровані організацією «Українсько-єврейська зустріч». Відзначення трагедії Бабиного Яру відбудеться в Києві 23 до 29 вересня цього року. Обширна програма відзначення включатиме молодіжний форум, архітектурно-ландшафтний конкурс, публічне симпозіум, державне відзначення на самій площі Бабиного Яру і меморіальний концерт. Є історія, яка не дуже добре відома, яка захаращена різними фальшивими історіографіями, і радянської, і іншої. І треба це розчищати поле. Цим повинні займатися науковці. Зрозуміти всі факти, всі обставини, які були в ті часи, дійових осіб всіх з'ясувати. Тобто чесне наукове відношення до тої проблеми. А вже потім люди виходять з того, що науковці попрацювали, відкрили певні матеріали, і люди тільки після цього можуть знайомитися з цим, усвідомлювати емоційно, емпатію якусь застосовувати до цієї проблеми, співчуттям наповнюватися до тих, хто був жертвами тими. Я дуже вдячний цьому фундацію Ukraine Jewish Encounter з Канади за те, що все ж таки один з напрямів їх діяльності – це підготовка наукової конференції, видання книжки, матеріалів тої конференції, бо дуже мало матеріалів опубліковано адекватних, дійсно наукових. Є багато спогадів є, але спогади все ж таки це емоціональні такі дуже суб'єктивні спогади. А треба і науковий рівень. Усна історія – це також добре, але цього не замало буде. Дуже важливо, що Ukraine Jewish Encounter пішов на зустріч якраз моїй пропозиції тоді, восени 2014 року, і зробив основним напрямом діяльності своєї в Україні до 75-річного Бабиного Яру – це проведення архітектурно-ландшафтного конкурсу по упорядкуванню території Бабиного Яру. Бо вона досі не упорядкована. Коли люди деякі кажуть, що давайте зробимо меморіал швидше, а ми треба їх запитати, а де меморіал зробити? Там поки що нема території навіть гідною для встановлення меморіалу. Давайте приведемо в порядок там 70 гектарів землі, де були розкидані ці місця розстрілів, де були цвинтарі різні, колись влаштовані старі. Мені дуже сподобається це, що Ukraine Jewish Encounter приділяє велику увагу проведенню цього конкурсу архітектурно-ландшафтного. І влітку вже будуть результати, вони будуть виставлені, ці результати конкурсу. І потім вже почнемо шукати можливість втілити в життя. Бо ця територія величезна, 70 гектарів, повинна бути огорожена, повинні бути доріжки, алеї прокладені. Там не можна буде робити те, що у сакральному просторі не треба робити. Шашлики там смажити, наприклад, інше щось там влаштовувати. Бо це ж все ж таки пам'ять про 100 тисяч людей, які там були вбиті, і ще сотні тисяч, які були поховані на цвинтарях, які входять в ту територію. Оце неповага до минулого, неповага до пам'яті – це також проблема цієї східної ментальності. Люди живуть тільки сьогоднішнім днем, а треба виховувати в них повагу до пам'яті. І я сподіваюся, що ті всі заходи, які готуються до 75-річчя, будуть сприяти якраз випрацьовуванню тої поваги до пам'яті. Причому до пам'яті неоднозначної, так як було колись, тільки радянська історіографія вставила одну пам'ять і вважалося, що тільки це правильно. Інші влаштували, єврейські діячі говорили про іншому це, про цю пам'ять. Українські націоналісти, які також мають там за своє місце, свою пам'ять мали. Але повинен бути плюралізм пам'яті. Всі ці пам'яті повинні бути одночасно, і ми всі повинні знати погляд іншої етнічної, ці, релігійної, мовної групи до цього місця і до пам'яті про це місце. І це буде тоді повага один до одного, що у кожного там є люди, до яких ми близькі.
Я, наприклад, до євреїв, українці, там до українців, там священники поховані, там хворі з лікарні були розстріляні, там були роми вбиті, цигани вбиті були там, і в них своя пам'ять про це є. І поки ми не вчимося у цьому плюралізму пам'яті, нам дуже тяжко буде робити налагодження нашого життя. І я думаю, що, і це розуміє, мені здається, і президент також, бо він дуже зацікавлений, і прем'єр-міністр, вони дуже зацікавлені в тому, щоб гідно провести ці заходи, жалобні заходи на 75-річчя. І деякі громадські організації, я вже сказав, ось дуже важливо, це Ukraine Jewish Calendar, наші організації працюють, бо вони готують свої проєкти до цієї дати. Наприклад, наша організація готує там фотовиставку і історію меморіалізації цього місця ми готуємо. Ось. Є, що готують різні такі, до речі, український кантор також працює над реквіумом, над музичною такою виставою реквіум на пам'ять загиблих і над молодіжною конференцією. Молодь буде привезена, щоб передавати їм пам'ять молоді про ці події. Ось. І є цілий перелік заходів, які робить держава, які робляться громадськими організаціями. І якщо громадські організації ще потрохи працюють, то держава, я ж сказав, відволікається на політичну кризу. І я хотів би, щоб це вже на кінець кінцем почало працювати на цей захід. Бо очікується дуже багато гостей і високого рівня, і керівники країн, і керівники єврейських громад. І я знаю, що ми влаштовували зустрічі з Всесвітнім єврейським конгресом з цього приводу, нашому уряду і президентському оточенню. І Всесвітній єврейський конгрес хоче допомогти, привезти сюди велику делегацію і сприяти, щоб керівники країн сюди приїхали. Так що в вересні будемо мати тут багато людей, і треба дуже гідно підготувати ці заходи до цієї дати. Reports on the commemoration of the Babyn Yar tragedy have been brought to you by the Ukrainian Jewish Encounter.